На цьому місці, де колись була розташована будівля, що належала військовим, планували збудувати дитячий майданчик. Проте закінчили, щойно почавши. А тепер тут утворилось стихійне сміттєзвалище. Проте ніхто цим не переймався, доки ситуації не дали розголосу. Обіцянка Ганка дурному радість. Саме так коментують ситуацію жителі мікрорайону Росфигово. Так ще в жовтні місяці того року на місці цього смітника знаходилася будівля військових, де планували побудувати квартири для військових та озеленення. Воно було все загороджено. На зустрічі з міським головою Андрій Белого, ще тодішній кандидат, пообіцяв жителям ігровий майданчик. І як ми бачимо сьогодні, ні майданчика, ніде гратися дітям нема. Тобто утворився смітник. Адже замість сучасного дитячого майданчика, який начебто почали будувати ще восени, тут суцільне болото і купа сміття, які поповнюються чи не щодня. І за 3 місяці, відколи тут зрівняли все, жителі сусідніх вулиць, приватних будинків, навозили тут купи сміття і утворилося стихійне сміттєзвалище. Я є жителем цього мікрорайону, мені важко і боляче спостерігати на цю всю картину, як діти, граючись на цьому смітнику. Небайдужі жителі мікрорайону поділили ситуацію дописом у соцмережі Facebook, і тільки після цього на них звернули увагу. І так, цього сміття стає все більше і більше. Чомусь тільки після вчорашнього розголосу Олександра Бабілі на Фейсбуці приїхала техніка, трохи тут поїздила і закинула. Як бачите, нічого не помінялося. Мені дуже цікаво, чим займається муніципальна інспекція, чому за цим ніхто не стежить. І коли вже нарешті тут буде построєний, побудований дитячий майдан? З самого ранку тут був грейдер, який це все зрівняв, але, як ми бачимо, не дуже якісно. І хотілося, щоб все робилося по плану, а не тільки обіцянки і марні трати надій людей, які щось чекають, але нічого від цього не отримують.